Всім привіт! З вами Ірина. Сьогодні хотіла розповісти вам про роботу в Америці. Ми приїхали сюди вже не молоді люди і думали, що тяжко буде щось знайти, щось придумати собі, щось по собі, по віку. Тим не менше, робота ж знайшлася і швидко. Для жінок. Робота няні тут на розхват. Якщо ви любите бути з дітьми, якщо ви любите нянькатися, панькатися, тіскатися, то це ваше. Тут няні дуже в почоті. Няні, як ви знаєте, потрібні всім і всюди. І в Нью-Йорку, і в Нью-Джерсі, і в Вашингтоні, і де ти хочеш. Тому що дітки родяться, батькам треба йти на роботу. Тут не дають, як у нас, по 3 роки декрету. І няні потрібні. І тут, по-перше, не можна залишати дітей самих вдома там, до 12 років. Тут такий закон, який дуже за дітьми стережеться все. Так от, няня, перший варіант. Другий варіант. По уходу за хворими, за старими людьми. Хто має нерви крепкі, хто має терпіння, хто вміє обходитися з цим, хто, можливо, має якийсь досвід по уходу за старими людьми. Як варіант, чому б ні? Третій варіант жінки – прибирання. Можливо, хтось не має досвіду з дітьми. Можливо, хтось не має здоров'я для слабих і хворих. Прибирання. За день можете прибирати одну-дві будівлі, кімнати, квартири, все, що там, що знайдете, залежно від того, де ви будете жити. Дуже багато робіт так само цих. На бажання, на вибір. Звичайно, може на перший час не все так складеться, як думається. Можливо, перші роботи треба буде поміняти, як і всі тут роблять. Міняють не більше роботу, не тільки першу роботу, а й другу, четверту і десяту. Я за 6 років перебування в Америці, я поміняла 4 роботи. Ось на четвертій я вже затрималася 4 роки, а за 2 роки я поміняла 3 сім'ї. Не завжди попадалися вічливі люди, не завжди попадалися сім'ї, які, не знаю, можливо, чи могли, чи не хотіли, платити достатньо грошей. Завжди ти можеш бути у пошуку, вибирати. Поки ти працюєш на одній роботі, ти шукаєш другу роботу. Потім кажеш, вибачте, я більше не можу з вами бути, чи мені треба йти, чи мені треба що. Я знайшла щось інше краще для себе. Це щодо жінок, щодо чоловіків. Чоловіки – будівництво. Якщо чоловік уже постарший, якщо не знає мови, звичайно, як і всі ми звідти приїжджаємо, то будівництво в наших людей, українців, там, росіян, хто займається будівельним бізнесом, робота для них така. Це на перший час, мені здається, що це обов'язково, тому що якщо ви і на перший час зробите собі тут водійські права, то водієм тут можна працювати. Якщо ви маєте 2 роки досвіду їзди в Америці, тоді беруть. Мій чоловік так само прийшов спочатку. Йому було за 50, тяжко було знайти нормальну якусь роботу. Так само пішов на будівництво. На будівництві він відпрацював 2 роки, легко, гірко, тяжко, як було. І потім, вже коли в нього були ці американські права, вже з досвідом 2 років їзди по Америці, його взяли шофером у медичну транспортну компанію. Що він там робить? Він перевозить хворих, знову старих, дідусь, бабусь, від лікаря додому, з дому до лікаря. Це така, є такі транспортні компанії, їх тут дуже багато, є, які мають рускомовних керівників, там, цих босів, є американські, з часом все можна поміняти. Ну, гроші вони платять невеликі. Щодо грошей. Як і на стройці, люди в нас всі тимчасово перебувають, тому що стройка – це дуже важко, не всі можуть витерпіти стройку. На стройці так само, від 10 доларів в годину. Шофером, так само чоловік мій зараз працює, 10 доларів в годину.
Але з часом можуть потрошечки додати. Не побагато, не додають, і вони рахують, що вони не рентабельні компанії, вони побагато не додають. По 50 центів можуть додати там раз у 2 роки. На будівництві так само. Гроші, якщо ти не маєш якоїсь освіти, там якогось інженера, будівельника, чи що, чи ти не маєш, чи ти в них тільки приїхав, гроші так само малі. 10 доларів. І я не думаю, що вони там дуже часто повишаються. Щодо нянечки. Нянечки краще оплачують мої роботи, але в залежності так само, як ти працюєш. Є два види праці няні. Бейбісітер, як вони тут називаються. Один є вид, що ти просто приходиш на годину і йдеш додому. Другий вид, що ти працюєш з проживанням. А це значить, що ти в них живеш сутками і маєш тільки день або два дні вихідних. Няня, яка працює сутками, тут в нашій місцевості має 100 доларів за сутки. Плюс-мінус 20 доларів. Одні платять 80, другі платять 90 за сутку, треті платять 100. В залежності, яка робота, який будинок, які діти. Інші батьки, хоч мають і троє дітей, і великий будинок, теж платять 90. Хочеш – працюєш, хочеш – не працюєш. Все, якщо з проживанням. Якщо ви, на перший час, я півтора року відпрацювала з проживанням. Потім здала на права, знайшла роботу приходящій няні. Це коли няня приходить, якісь години відбуває і йде додому спати свою сім'ю. Ця робота більш оплачуємо, але треба мати свою машину, щоб мати чим добиратися. Так як відстані тут не є близькі і міського транспорту такого, як у нас на Україні, тролейбуси, автобуси, маршрутки, бусики, тут цього нічого нема. Якщо ходить якийсь один автобус десь тут, десь колись, то не є варіант вам добиратися до роботи. З часом ви заробите гроші, купите собі машину, здасте на права, і в цьому підніметься ваш рейтинг в грошах. І така няня користується більшим попитом, тому що не всі няні хочуть, щоб вдома сиділи чужа людина день і ніч, щоб вона у них там ходила перед очима туди-сюди. В такі складнощі входять тільки ті люди, у яких маленькі діти, новонароджені, до яких ще треба вставати вночі. Є такі няні, що мусять вставати вночі. Є такі няні, що не встають вночі, стають самі батьки до дітей своїх. Знову залежить, що знайдете. І опять же, якщо попадається хороша сім'я, хороші люди, якщо тебе поважають, то не завжди хочеться міняти цю роботу. Але з часом і діти виростають. Виростають вимоги, змінюються вимоги. Хто як погоджується на ті вимоги, що від них хочуть, додається їм гроші за це, не додається. Це все залежить від тебе. Якщо ти хочеш працювати за ті гроші, на ті вимоги ти залишаєшся. Не хочеш, ти збираєшся і йдеш. Ніхто тут нікого не тримає. Трохи складніше з людьми, які тут є нелегали. Але також нелегали без роботи не сидять. І нелегали мають роботу, і нелегали заробляють. Можливо, у них більший термін віднайти роботу, але тим не менше. Заробляють вони не менше, а можливо і більше. Хто на що здатний, хто що хоче чого досягти, все в ваших руках. А роботи є багато, і роботи вистачить на всіх. Америка – країна велика. І я думаю, що всім буде тут добре. А тепер пока. Всього найкращого. Удачі!